Вітаю всіх! Це «Тихий вечір». Проєкт, в якому ми показуємо людей, що формують сучасну Україну і наближають той час, коли наші вечори абсолютно всі будуть справді тихими. Сьогодні у «Тихому вечорі» ведучий всього Тимур Мірошниченко. Співачка, композиторка Марина Круч та уроки сексуальної української мови від Саші Зарицької з гурту «Казка». Тихий вечір. Я дякую бенду Soul Like, дякую вам. В коментарях під інтерв'ю нашого першого гостя одна з жінок запитала, чи можливо клонувати цього чоловіка. Нещодавно вони з дружиною усиновили дитину, але найголовніше, вони зробили цей процес публічним і допомогли родинам, які наважились на це. В нашій студії телеведучий, мій друг Тимур Мірошниченко. Everything is gonna be right, I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Please don't leave me in the morning, tell me everything is gonna be right, I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. У вас дуже красиво. Дуже красиво. Боже, який голос, який голос. Можна ще раз? У вас дуже красиво. О, да, у нас красиво, да. Тимур, розумієш, я ж це відчула ще, коли ми з тобою бачились, там, вперше, вдруге, потім ми з тобою вели проєкт «Твій день» на 1+1. І, ну, кожного разу я не могла звикнути, тому що кожного разу цей об'єм твого голосу, ну, ну, він, знаєш, він робив з мене щось таке. Ну, знаєш, я взагалі думав, що це тобі допомагає зібратися. Ні, ну, якщо чесно, то ні. Слухай, от ти батько трьох дітей. Ну, ми ж з тобою, зараз вже у нас 1-1, як то кажуть, да? Три-три. І всім батькам, іноді доводиться сваритися на малечу. От просто мені цікаво, як ти це робиш вдома, отаким оксамитовим голосом. От просто ти можеш показати? Ну бувають. Я не вірю, Тимур, що в тебе не буває зривів. У всіх буває, але з дітьми все ж таки це вкрай рідко. Я не знаю, що має статися, щоб я там на них... Скільки років їм? 5, 3.5, 2. Ага. Взагалі. Да, там по півтора року між кожним. Жінці, вітання. Так, вона страждає насправді значно більше, тому що я все одно постійно в якихось гастролях, відрядженнях, а вона все ж таки значно більше часу з ними проводить. І от зараз я буквально повернувся з 5-денного відрядження, і перше, що, знаєш, там відкриваються двері, діти там біжать зустріти мене, всі раді. І дружина, повернувся. Тому ти з радістю погодився прийти до нас. І знаєш, от зовсім нещодавно теж був такий прикол, не пам'ятаю, що за обставини були, я там щось, ну там, мабуть, зйомки якісь, тому що ми там щось поговорили, і я відходжу і теж там продовжую там розмовляти, але вже не в кадрі. І хлопець такий стоїть, то ви і в житті так розмовляєте. А, тобто він думав, що ти робиш якийсь тумблірочок, так? А потім отак от якось так, ні-ні, нічого не міняється, так, це мій голос. Ну, добре, все ж таки, якщо з дітьми більше вихованням займається зараз дружина, а ти виконуєш роль заспокійливого, ну, якби... Ну, в принципі, так, це, в принципі, було і... Завжди. Ага. Я суперспокійна людина, мене вкрай важко вивести із себе, але якщо все ж таки не відбувається, то, мабуть, просто гучніше стає. Я зрозуміла. Я ж можу там натиснути і зробити гучніше. Ну, все одно приємно. Це так не працює. Слухай, ну, ми вже всі в курсі, ти багато про це розповідав, і я хочу тобі просто сказати, що ви мої герої, просто як батьки. Ви так. Дякую. Ви з дружиною надали розголосу проблемам, з якими зіштовхуються люди, які мають на меті або зараз проходять процес встановлення дитини. І я тобі хочу сказати, що
система заворушилася. Ну, тому що це, знаєш, такий публічний аудит так відбувся. Чи не з'явилося у тебе після цього амбіцій очолити цей напрямок соціальної політики, наприклад? Ну, це я дружині віддаю. А, да? Я її навіть називаю моя громадська діячка. Мій амбудсмен. Амбудсмен. Так, так, так. Ну, я або порадницею ще називаю її. Ви ж просто пройшли дуже багато так, інстанцій. Так, так. Ви... так, ну, вона ще просто з юридичної точки зору, вона юристка, адвокатка, так, тому вона ага детально і більш глибоко розбирається в усіх тонкощах. І насправді, от якраз таки ці її знання і шалена наполегливість, яка в неї від природи, так, вони угу допомогли нам, в принципі, ми можемо сказати, супершвидко пройти цей процес, тому що здебільшого там середньостатистично це все затягується рік-два щонайменше. У деяких і 5-6 років це може тривати. Ти серйозно? Так, так, дитина ж росте. От в цьому та й проблема. Вона ж росте не в тому середовищі, так, так, в якому хотілося. От в цьому найбільша біда і найбільший біль, в принципі, так, що не так важко нам, дорослим, так, окей, нам сказали там, збери ще там 100 з документів. Окей, тобі це не подобається, ти розумієш, можеш піти і зробити це. Але весь цей час всі ці діти, які вже, напевно, чекають тебе, вони продовжують жити в тих умовах. Вони, може, і непогані... А вони ж чекають ще тебе. Вони, може, і непогані, знаєш, там, може бути нормальний ремонт і таке інше, але все одно, як не крути, будь-який дитячий заклад – це... Ну, не хочеться казати тюрма, але по факту це просто отакий це суворий графік. Це, так, це суворо, де ти існуєш. Це точне слово. Так. І у вас зайняв процес скільки? Ну, от від першого кроку офіційного, який ми зробили, ми його зробили 2 січня 2023 року, в перший робочий день. І от 22 червня цього ж року відбулось судове засідання і плюс місяць, поки набирає законної сили рішення. Тобто до, ну, 7 місяців. Основний тягар проблем, він позаду вже? Ну, дитина ж з вами. Так, дитина з нами, і прогрес колосальний насправді. Зараз, якщо порівняти там першу фотографію, яку ми зробили 9 чи 10 червня, коли ми, я не пам'ятаю. Це найменший? Так, так, так. Побачили його в дитячому будинку. І от зараз це абсолютно дві різні людини. Очі? Все. Він усміхатися став. Ну, він почав проявляти емоції, він вже розуміє, що він повноцінний член суспільства, це його брати, це його брат, це його сестра, це його батьки, він все це вже розуміє. Він не усміхався? Він взагалі не усміхався, він навіть коли падав і бився головою, не видавав жодного звуку. Тепер видає нормально. Тепер можна у вас падати, кричати, звати маму, звати всіх, всі біжать на допомогу. Так. Фух, Тимур, ну розчули в мене. Це ж, як малі. Це ж болюча тема. Як малі ставляться? Малі шикарно, тому що, ну, ми само собою готували їх значно більше, ніж 7 місяців. От, в принципі, ну, півтора року, можна сказати, тривала наша підготовка з дітьми. І діти чекали малюка значно раніше, і їм було важко пояснити, чому так довго він не з'являється у нас в родині. Вони не розуміють цих бюрократичних процесів, цієї незацікавленості системи, так? І я пам'ятаю, коли ми йшли на перше заняття на курси всиновлювачів, це обов'язкова процедура, яку ти мусиш пройти, так? І вони такі стояли, а ми збиралися в садочок їх завести і самі на курси. І вони такі, то ви вже ввечері приїдете з братиком і сестричкою? Ми кажемо, ну, це не так трошки працює. І вони так прям засмутилися. Що ну, це таке? Для нас це іграшки. Ну так. Ну, друзі. Вони ж чекають, вже підготували іграшки для них, там все. Тому що вони взагалі-то розраховували на двох дітей. Але нам не дозволили. А ви хотіли двох? Так, так. Слухай, ми планували двох. А чому не дозволили? Знову ж таки, за результатами ось цих курсів всиновлювачів, 10 тижнів ти їх відвідуєш, і за результатами ти отримуєш висновок від команди психологів, яка працює з тобою, в якій чітко прописані параметри. Тобто вік, стать, кількість дітей, яких ти можеш всиновити. І чого собі, ми хотіли... визначається? Як це? Ну от, нам пропонували, ми запитали, звісно, чому ми ж... говорили про двох, на що нам сказали, ви можете записатися на додаткову консультацію, ми вам пояснимо. Ми розуміли, що це ще плюс-мінус місяць, щонайменше. Слухай, таке відчуття, що вони зацікавлені в тому, так, щоб діти лишилися. Так і є. На жаль, так і є. На жаль, блін, так це і є. Звучить погано. Так. Просто дивно, як, на що йдуть люди, які бажають всиновити, і чомусь вони стикаються з абсолютно протилежним ставленням там, де ці діти перебувають. Це, слухай, я, ти знаєш, от, ну, чесно, ви, мені здається, зробили такий імпульс, дали такий імпульс цьому всьому, такий поштовх. Я просто буду сподіватися і вірити, що, ну, ця система
ну, що вона трохи посвітлішає і якось очиститься від цього всього. Ти, ну, знаєш, круті. Користуючись нагодою, можу сказати представникам, всім представникам цієї системи, щоб вони не розслаблялися. Якщо вони думають, що ми все ж таки завершили ось цей етап і на цьому зупинимося, ні. По-перше, ви враж війшли, да? По-перше, діти вимагають сестричку тепер, щоб порівну всіх було. Тому що Мія кожного вечора каже, що за несправедливість? От Марко спить з Марселем, ти з мамою спиш, а я тут зовсім одна. В цій кімнаті. Мені потрібна сестричка. Ми їх попередили, що це не буде швидко, що нам потрібно все ж таки час, поки повноцінно вже адаптується Марсель, поки ми зможемо там видихнути від цього процесу. Але найстрашніше в цьому те, що якщо система до того часу не зміниться, то нам заново проходити абсолютно але все. Але вони вас вже будуть знати, Тимур. Вас же це, знаєш, це той шлях, який ви вже все одно пройшли, і вони знають, що з вами не треба грати в ці ігри. Слухай, Мія, Марсель і Марко. І Марко, МММ в тебе. Так вийшло. Слухай, ну давай тепер трошки жінці вітання просто. Отаке величезне просто передавай, тому що я розумію, як нелегко їй. Нелегко. Дуже. Тимур, от я просто думаю, що ти міркував, чого ми тебе запросили. У нас багато тем і є про що поспілкуватись, але ще один привід. В тебе сьогодні ювілей, про який ти, певно, і сам не здогадуєшся. В тебе сьогодні велике свято, Тимуре. Ти не п'єш 5 років. Тому, будь ласка, шампанське в студію. Oh, yeah. Не хвилюйся, воно дитяче. Ага, добре. Це дитяче шампанське. Давай. Давай. Слухай, ну, круто. 5 років. 5 років – це на 4 роки і 330 днів більше, ніж я. Не п'ю. З чогось треба починати. Як ти порешся зі стресом? Ну, якщо це можна розповідати на державному каналі. Ну, мабуть, про дещо ні. Та ні, жартую. Не знаю, насправді, знову ж таки, я ж... У мене є таке вміння, не знаю, це, мабуть, не вміння, це все ж таки там дано. Я бачу прекрасне всюди, навіть в найтемнішій кімнаті я все одно знайду щось прекрасне. От сонце встало зранку, супер, не видно сонця. Шкода, звісно, але я розумію, але що жарко. Там за хмарами воно все одно є. Знає. Діти прибігли, обійняли, клас, дружина поцьомала зранку, все, супер, не знаю. Машина завелась. Клас! Ну, все, що завгодно. Слухай, це така дивна здібність, і, ну, вона дуже терапевтична. Тому я розумію, да, про 5 років так можна. Так. Да. 18 років на Євробаченні. Ну, ми трошки зачепили цю тему, але просто розуміючи, що ти не тільки обличчя, але і ще й пам'ять цього конкурсу. Жорсткий диск. Просто Тимур пам'ятає все. Я розумію, що... Наступне запитання, воно, знаєш, належить до тих, які я ненавиджу, ага. Але ми хильнули шампанського, трошки, і да. Нам можна. Да, давай ще. Тимур, а чи можеш ти, давай, згадати якусь історію з Євробачення, яка запам'яталася тобі і запам'ятається нам? Ну, я, знаєш, думаю, що рано чи пізно, ну, скоріше пізно, я обов'язково напишу мемуари, де про все це буде розказано. Так. Але, ну, я думаю, що всі розуміють, що Євробачення – це дуже такий серйозний відповідальний конкурс, так? Нам Маша розповідала і, теж. Насправді, вони ж там, це теж, там, я у них підгледів, умовно кажучи, і зараз там в своїй роботі це теж використовую, вони продумують абсолютно все. Вони продумують кожну секунду, кожен там поворот, умовно кажучи. Тобто у кожної ситуації є бекап, так? Підстраховка. У кожного бекапа є свій бекап. Тобто, в принципі, щось піти на Євробаченні не так майже не може. У нас, знову ж таки, в 17-му році, коли Євробачення було в Києві, навіть прораховували, скільки займе часу, якщо що, наприклад, так? Забрати мене з МВЦ, відвести в бункер. В телецентрі Олівці, скільки це часу займе, щоб я там вийшов в прямий ефір і сказав, що там щось пішло не так, але результати Євробачення все одно готові. Серйозно? Так. І це там було, там, серії, за 7 хвилин вони порахували, що у супроводі поліції можна доїхати. Угу. Тобто, за легендою, вони мали там забрати екстрено мене і Йону Ласанда,
тодішнього супервайзера виконавчого Євробачення, так, і відвести нас двох на студію, і ми там мали вийти в ефір і сказати. Тобто це про всяк випадок. Слава Богу, що не знадобилося, але навіть продумується абсолютно таке. Так, до речі, клас. Про обговорення чогось і, зокрема, про хейт. Тиморе, в тебе чи не найідеальніша репутація в країні? І ми подумали, що це не дуже справедливо. Ми хочемо тебе урівняти з іншими зірками. Тому пропонуємо тобі рубрику «Життя неприємних людей». Тож, «Життя неприємних людей». Механіка дуже проста. Це картки. Можна їх змішувати, як хочете. Тягнути по одній, по черзі. І у вас є два варіанти. Або виконати те, що написано на карті, або я читаю поганий коментар про вас. Поганий коментар з ваших шоу в Ютубі. Це просто без варіантів. Дивіться, просто. Оце папка з коментарями на Тимура. Ага. Де Лена? А, будь ласка, можна Лені? А на Лені нема поганих коментарів. Погані коментарі на Лену. Що це? Це погані це коментарі. Це ви роздрукували за яких часів? Всі не треба нести. Тут цих... Це за останній випуск, Лен. Так. За останній випуск тихого вечора? Да. Mm-hmm. Ну, розберемося. Так, будь ласка, займайте своє місце. Йолки-палки. Тож, я пропоную почати з людини, яка дійсно супер ідеальна, без хейту. Олена Кравець. Да. Ні, давай, Тимура, ти наш гість, ми тобі віддаємо можливість. Mm-hmm. Можеш перемішувати. Ladies first. Тут не працює. Ні, не працює. Ні. Окей. Коли ну, щось хороше, то працює, так? Так. Подзвонити Маші Єфросиніні і попросити перевернути дзеркально випуск з тобою, бо то не є твоя робоча сторона. Каже, Маша, перегорни і залив Ютуб, ну там є якісь просмотри, щось знов набере, 2 мільйони знов буде. Ай, клас! А можна завдання ж зрозуміти? Ну просто, щоб... Чи я маю або подзвонити, або... Або поганий коментар про тебе. Слухай, давай поганий коментар. Та може, давай подзвонимо. Ну, у тебе реально це не робоча сторона. Так. Ну, будь ласка. Маша, життя неприємних людей. Не хочу дзвонити, краще коментар. Так, а він знає, що про нього. Якщо Маша не бере слухавку... Тоді коментар. Тоді ми щось ще потягнемо, але... Ні, тільки ти Маші телефонуй. Маша. Тут тримай ближче до... На гучно мовить, так? Угу. Алло. Привіт. Привіт. Що, в тебе є секундочка? Так, звісно, для тебе завжди. Дякую так. Тобі, дякую. Що, як життя? Ти ж ідеальний, ти ж людина з ідеальним цим. Ідеальне все. Слухай, ну ідеальний, а в мене є тут таке дивне прохання насправді до тебе. От, я тобі зараз скажу, да, ти. Я, коротше, ну там, от, знаєш, вкотре передивився наш з тобою випуск. Екзамена. От. А можна попросити перевернути його дзеркально? Там, коротше, просто не моя робоча сторона була. Перевернути дзеркально? Ага. А це можна зробити? Ну, так. Да. Якось роблять. Ну, по-перше, ти красивий дуже, але якщо це не треба перезаливати, бо якщо ми перезалиємо, то зникнуть всі перегляди. Ну, тобто це буде з нуля завантаження. Ну, да, я розумію. Це вже, на жаль, ну, це вже, на жаль, неможливо буде. Я спитаюся в технічних, добре, як це робиться, бо це вперше взагалі такий запит. І я точно не надумаю, що тобі ніхто не накрутив, бо ти там ти нереальний. Ну, я тобі так скажу, звісно, накрутив. Олена Кравець і Юра Карагодін накрутили. Маша, привіт! Вибрала участь в рубриці «Життя неприємних людей». Ми намагаємося зіпсувати репутацію Тимура, але це не виходить. Ми всі, як я не притомніла, а почала судорожно думати. Маша, ти просто... Таке відчуття, що ти знала. Таке відчуття, що ти знала, що ми будемо тобі телефонувати, але тут, ну, та просто жребій. Зараз випадуть волосся. Машуля, дякуємо тобі дуже.
Я там да, якщо що, набирай будь-яке прохання від тебе, я завжди виконую. І я. От, і це не моє було рішення, якщо що. Я не буду виконувати. Дякую тобі. Це не буде історія, що єдиний чоловік на землі сказав, що в нього не робоча сторона. Якщо що, я вважаю, що в мене з усіх боків робоче. Це Юра Карагодін думає, що треба перевернути. Цілуємо, Машуню. Дякую. Але трошки так. Ну, клас. Вона така задумалась. Починала, ти ідеальний, ти все. Я був впевнений, що ти її попередив, що я буду телефонувати. Ніхто нікого не попереджав. Просто, ти ж бачиш, я теж з телефоном і теж хвилююся. Давайте далі, ти хвилюйся і зараз подивимося, до чого призведе твоє хвилювання. Подзвонити Дантесу. Сказати, що в тебе була така сама проблема з волоссям, як і в нього. А яка в нього проблема з волоссям? Порадити засіб. Ну, він не знає, що в нього проблема, але ж ти скажеш, що після цього він задумається. Ну, в нього є проблема, йому постійно всі кажуть, пострижись. Давай, Ілля. Воно не хоче. Та, ну, звісно, не хоче. Ні, так дивись. О. Та все хоче. Ти намагалась. Ти коли треба, ти вмієш бути неприємною. Давай. Ближче. Коментар. Так, коментар. Скинув. Так. Мабуть, ми є голова. Червону папку не будемо, це з матюками. Так, читаємо. Ваш друг виконав роль президента, потім став президентом. Ви зараз виконуєте роль ведучої. Що, ви потім, може, реально станете ведучою? Так що, це нормальний комент. Клас. Ми обирали. Так, добре. Добре. А прикинь, він зараз перетелефонує, да? Да. І вийде, що я і те зробила. Да, я скину. Будь ласка, Тимур, давайте ще кружочок. Це ще разочок. Добре. Але з дзвінками в тебе виходить, ти бачиш? Да. Витягни для мене. Так, подзвонити Монатіку. Сказати: Діма, я знаю, ти почав малювати картини в стилі Примаченко. Можеш скинути мені їх в Телеграм, бо я хочу купити її картину і боюсь, що замість Примаченко мені можуть втюхати твою. Клас! Так, проблема в тому, що в мене нема номера Монатіки. У мене є. То дзвони. Ні, записуй. Ні, ну я думаю, що має бути все ж таки справедливість. То що, за Лену прочитали коментар, за мене ні? Ну давай. Давай за тебе прочитаємо давай. Коментар. Друзі, ваші оплески, поки я його шукаю. Тимур, це всі взагалі, що ми знайшли. Я потім скину посилання. Чому життя видатних людей веде така невидатна людина? Вау! Там декілька ведучих, до речі. Це Володимир Остапчук писав. Жартую, ні. Вові, і так вистачає хейту. Давайте, це був я. Так, давайте далі. Ну, що? Лена. Давай. Та що ж таке? Подзвонити стендап-коміку Васі Байдаку. Сказати, я буду брати інтерв'ю у Стівена Фрая. І він на попередній зустрічі попросив дати йому подивитись крутих актуальних українських стендаперів. Кого б ти міг порадити? Блін, це так жорстоко. Я дуже люблю Васю. А Вася дуже любить Стівена Фрая. Серйозно? Зачекайте, будь ласка. Абонент розмовляє. Слухай, ну просто мені сьогодні просто... Ну, а прикинь, в нього є твій номер, він бачить, що ти дзвониш і продовжує замовляти піцу далі. Ну це капець, тоді він отримає коментар. Читаємо коментар ще один. Перетелефоновує. О. Алло? Васечка, привіт. Привіт. Ти можеш зараз спілкуватись? Так. Слухай, я швиденько. Така історія. Ти знаєш, да, Стівен Фрай в Києві? Так, звичайно. Так, він просто... Ну, так вийшло, так вдалося, що я буду брати у нього інтерв'ю. І, прикинь, я просто в шоці. І він на попередній зустрічі попросив дати йому подивитись крутих актуальних, ну, українських стендаперів, таких, знаєш, яких зараз всі дивляться. Кого б ти порадив? Це якихось зарубіжних чи як?
Ні, українських популярних. Ага, ага. Так. Зараз я подумаю, що це йому буде цікаво. Єгор Шатайло, йому можна дати подивитися. Так. Але ж, блін, це англійською, ой, українською. Ні, ну, там субтитри ж є, ну, тобто, якщо що. Ну, і він з перекладачем. Ну, так, так. Єгор Шатайло, тому що він працює в такому трішечки, мені здається, що британському стилі. Це, давай, Сергій Лєпко. Я думаю, йому буде цікаво, тому що це ж, ну, він військовий одночасно ще. Ось, і в нього є там англійські субтитри, до речі, прописані. Вася теж ідеальна людина, я хочу сказати. Вась, вибач, будь ласка, я просто не можу більше тебе кривдити. Ти щойно став учасником такого, ну, імпровізованого розіграшу. Вась, вибач, ну, звичайно, не буде ніякого інтерв'ю. А він ідеальний, Вася. Вася, але ти просто... Ти ідеальний, тому що ти, ну, не на мить не зупинився і не сказав, чу, так мене там порадь, знаєш, просто, ти виріс в моїх очах і в очах всіх нас ще більше. Дякую тобі. Красавчик! Дякую тобі. Так. Дуже дякуємо всім, життя неприємних людей, дивіться. Слухай, Тимур, я надзвичайно тобі вдячна за те, що ти показав, що поруч із нами, ну, класні, дійсно класні люди, так, які готові допомогти в будь-якій ситуації. Ми з Юркою весь тихий вечір, ми бажаємо тобі не тихих, але радісних вечорів з твоєю малечою. Бувай частіше вдома, обіймай дружину, просто обіймай всіх отах в охапку і... миру нам, да, всім. Зараз з'їжджу на репетицію і поїду обіймати. Добре. Ще репетиція. Дякую. Дякую. Тимур Мирошниченко. Нещодавно перейшов на українську, дивуються, наскільки вона багата та мелодійна. Але разом з тим, вона ще й капець яка сексуальна. Ну, погодьтеся. Для того, щоб відчути це, ми пропонуємо вам просто прислухатися. Що ще потрібно? Ну, звісно, найсексуальніша Саша Заріська з гурту «Казка» і ASMR-мікрофон. Наша рубрика «Філіжанка звуку». Філіжанка звуку. Українська від А до мурах. До мурах. До мурах. Вітаю, чорноброві. Я Олександра Заріцька. І це філіжанка звуку. Місце, де українську не вчать. Від неї отримують задоволення. Відкривай свої чутливі до вітчизняного контенту вушка і слухай. Українська – це питання, в яких вже закладена відповідь. Як тобі моє мережево? Як тобі моє мережево? Прийдеш на горнятко кави? Почимчикуємо долініш. Українська – це ніжність прикметників до сором'язливих іменників. Тендітні любощі. Чи маленька бурулька? Чи маленька бурулька? Забаганки. Українська – це дія, яку хочеться робити ще і ще. Без перестанку пестити. Мерехкотіти крильцями. Українська – це завжди нові відкриття. Відсунь фіранку, будь ласка. Непозбувна бентега. Весна в розповні. Наразі все. Хоча ні, ще одне. Українська – це невідворотна перемога. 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 Перемога.
я нещодавно усвідомила, що дуже тішуся через те, що наразі українські артисти звертаються до творів української класики, вибудовуючи, ну, такий місток між минулим і сучасністю. І чи не найголовнішою нашою музиканткою в цьому напрямку є Марина Круть? Почнемо з того, що її інструментом є бандура. Крім того, в неї є композиція на вірші Лесі Українки. А нещодавно вона разом з гуртом «Назва» випустила кліп, присвячений творчості Франка. Композиторка та співачка Марина Круть у нашій студії. Скільки таких, як я в твоєму житті, в палких очах моєму путі. Скільки ночей на несамоті довелось пройти, прожити без мене. Тебе тільки я, кожного дня, все це життя, пускаю в тебе я своє коріння. Клас! Добрий вечір! Нам дуже приємно, що вам приємно. Я трошечки просто шокована, якщо чесно. Так? Да? Ну так. Ну, якби не кожен день ти заходиш, а тут музиканти грають пісню там п'ятирічної давнини. Я дуже дякую тобі за те, що ти робиш, за те, що ти робиш бандуру, по-перше, неважкою, okay. неважкою в сприйнятті, робиш її сучасною, робиш її актуальною, і я думаю, що нащадки наші будуть тобі за це вдячні. Це круто, це круто. Дякую. Я хочу, щоб про таких, як ти, знали. Це одна з, ну, це така мета нашої програми. Дякую. Підсвічувати. Як гадаєш, от коли вже Бійонсе виходить на своїх виступах у одязі Фролова, коли вже Бійонсі вийде під супровід бандури? Це прекрасне питання. Мене воно також цікавить. Насправді, я не знаю, чи наскільки їй доречно, оскільки там Бійонс збирає стадіони, умовно кажучи, за кордоном по всьому світу. Так, так. От, я би хотіла насамперед, аби українська бандура зібрала стадіон в Україні, принаймні. О, потім вже за кордоном. Це було би супер, це було б першою сходинкою. А далі вже можна було б говорити про Бійонс. Але я не проти, якщо що, якщо мені напишуть, я за. Я знаєш, про що подумала, що коли ти нарешті збереш стадіон, ти будеш казати, колись у тихому вечорі я промовила це, так. І це стало реальністю, тому що, ну, ти розумієш, дуже ущільнився простір, дуже. Марин, ти, здається, єдина виступала наживо у шотландському парламенті. Так, скажи, будь ласка, от як це виступати перед людьми, від яких, по-перше, ну, залежить багато чого для України, і як це представляти Україну і її культуру на такому рівні? Ну, насправді, це був дуже унікальний досвід, в якому насамперед мені ніхто не давав слова. Тобто я мала прийти туди просто музиканткою, яка заграє якусь пісню. Але я не втрималася і взяла сама це слово, і ніхто не став мене перебивати, через що мені було дуже сильно приємно. А що ти сказала? Я говорила їм про війну. Я розповіла їм все, що в мене було на серці. Я розповіла, де я була, куди я їздила, власне, що я робила, як поживають наші хлопці і дівчата на фронтових зонах. Типу, я їм все розповіла, а після того заграла їм свою пісню. І, чесно кажучи, типу, коли я граю свої пісні, замикаю очі, тому що мені так простіше. І коли я їх розплющила після виступу, мені було дуже сильно щемко і дуже так, насправді, ну, типу, я була в шоці, тому що дуже багато хто із іноземців, із дипломатів відчув і заплакав. Ну, тобто, для мене це ще раз, я переконуюсь в тому, що музика, що вона робить, ти розумієш її без мови, це інтернаціональна мова, власне. І якщо тебе болить і ти транслюєш, то людям так само воно відгукується, і вони якби хочуть, не хочуть. Тобто, вони не хотіли того робочого серпневого дня, приїхавши на ту всесвітню конференцію по культурі, ну, так, це заплакати. Протокол такий. Так, так, і дипломати насамперед, це така дуже важка публіка, тобі важко достукатись. Так. Типу, але вони плакали і аплодували стоячи, і я зрозуміла, що окей, я виконала ту свою місію, яку я туди несла. Слухай, дуже круто. Це просто від серця до серця, так би мовити. Слухайте, все, що... а давайте взагалі Маріну можна зробити штатним працівником МЗС, прекрасно. Щоб вона своєю музикою, як вона сказала, розплющувала душі іноземних чиновників. А потім із-за бандури виходив вже Дмитро Кулєба з документами, просто збирав підписи під по пакетом військової слідам, допомоги. Так мовити, ну. Слухайте, ну це нормальна співпраця. Гарний така. Коли... Дякую. Так, давай... Такий трошки хочеться зайти на територію твоїх смаків. От топ-3 українських митців, про яких би ти розповіла
європейцям, щоб вони закохались в Україну? Ой, це дуже гарне питання. Дуже гарне питання. Мені важко з топ-3, тому що для мене там далеко він не топ-3. Я розумію, ну хто спадає на думку от одразу? Серед музикантів я би виділила такий прекрасний гурт «Пиріг і Батіг», і «Мар'ян Пиріг», і «Гич Оркестра». Це унікальний такий тернопільський гурт, який робить неймовірну музику. Я надіюсь, колись ви почуєте в себе в студії її. Вони переспівують, знову ж таки, те, про що ви говорили, вони переспівують і створюють пісні на слова шістдесятників, розстрільного відродження і тої плеяди, власне, поетів, які насправді зараз мені рахується, що їх би мали побільше чути їхньої поезії. Ми зараз покличемо, у нас покличемо. Так само зараз розквіт і так само зараз відродження. Угу. Типу, ми живемо в дуже схожий період, як 100 років тому. Угу. Тому Ренесанс такий. Так, Ренесанс, власне. Добре, вони, розквіт. Ми їх покличемо. Я так розумію, зараз буде топ-3 митців, яких ми покличемо. Добре, добре. Не знаю, серед поезії чи серед художників я би розказала набагато про своїх подруг Аліну і Каріну Гайву. Це двоюрідні правнучки Марії Примаченко. Вони створюють неймовірні галерейні роботи, це художниці. Я би рекомендувала просто поспостерігати за тим, що вони роблять. Також я дуже тішуся, що я живу в час, коли Ліна Костенко жива. Так. Я теж, коли це жива легенда в нас є. От, і Ліна Костенко, якби ми маємо її шанувати, поки вона є з нами, вона є. І вона наша сучасниця, вона берегиня. Проживає. Так, берегиня. І це, ну, це так би не... Гарно жити в такий час з такими великими класиками. Слухай, я тобі дуже вдячна. Ну, ти зараз полегшила нам точно вибір щодо музикантів, а так. Ліну Костенко ми дуже давно хочемо запросити і дуже хочемо, щоб вона завітала, і можливо якось через тебе це станеться. Якось, дай Боже. Да. Я знаю, що ти з 2014 року їздила на фронт зі своїми виступами і зараз продовжуєш це робити. Ну, питання таке, я от просто жінка романтично-емпатична, і у мене мурахи завжди, я завжди вся в мурахах від твоєї музики. А як її сприймають військові? Ой, військові так само, як і дипломати, але до них ще важкіше. Знаєте, навіть коли вони сидять без броні, їм треба ту таку внутрішню броню пробити, аби вони почали щось відчувати. Бо насправді у зоні бойових дій дуже сильно притуплюються, деякі емоції дуже сильно загострюються. Але, наприклад, щодо емпатійності або таких якихось речей, які присутні в творчих людях, вони притуплюються. Там ніби декілька шарів треба зняти, щоб добратися. Так, власне. Але це не просто так зроблено, адже це також типу певний захист. І насамперед, мені подобаються концерти на фронті через те, що ти не можеш бути іншою, окрім як чесною. Тільки чесною, тому що там не місце брехні. Там такі місця, в яких ти можеш, в будь-який момент можеш щось прилетіти, якби все. І в тебе залишається, можливо, хвилина, можливо, рік, можливо, все ж твоє життя. Ти ніколи не знаєш. І там немає місця для масок, там немає місця для чогось такого фальшивого. Там просто є ти і вони, і ти не можеш, знаєте, як там на виступах, ти можеш там людям трошечки там якось приукрасити, щось таке, а ти там не можеш нічого. Ти там просто можеш бути тільки собою. І це гарне місце, щоб пізнати себе насправді справжньою. Так. І мені це дуже подобається, тому що цей момент я також відчуваю себе потрібною, почуваю себе живою і відчуваю, що я роблю правильні речі в своєму житті. І, типу, той одна пісня для військового для мене як сотні концертів зіграти, типу, десь за кордоном або ще десь. Тому цінність абсолютно, дуже велика. Абсолютно. Марін, скажіть, ви сьогодні розмовляєте про бандуру, як завжди. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви уявлення, які можна зробити кроки, щоб бандура стала більш молодіжною, більш, ну, ви самі багато робите, а що ще для цього треба зробити? Ну, насамперед, я би бачила просто такий шлях, що типу далі просто я роблю те, що я роблю, плюс ще 20 років плюс. Насправді дуже великі кроки вже подолані для того, щоб інструмент цей, так би мовити, свою цільову аудиторію зменшив у віці. Ну, тобто, зараз неймовірно приємно чути від моїх викладачок, від знайомих вчителів бандури, які говорять, що, ну, типу, дуже тяжко записати зараз на цей інструмент, тому що багато охочих. І такого не було 20 років тому. Багато хто з моїх там колег став викладачем бандури, і інколи вони мені просто дзвонять і кажуть: «Марина,
ти просто замучила. Чого я постійно отримую дітей, які приходять і говорять: я хочу грати пісні, як Марина Крут, я хочу грати пісні. Як вони, як сорі, я не хотіла, типу, власне, але мені дуже приємно. Найнаслідують. Є ще дуже багато класних моїх колег, які роблять не менш гарні речі. Але я тішуся, що цей інструмент набуває популярності. І я вірю, що українська мандура, вона 100% її має чути увесь світ. Вона того супер достойна. 100%. Тобто колись. Тобто колись, цілком можливо, ми можемо побачити таку картину, як молодь у дворі чи в лісі десь, не під гітару, а під бандуру співає. Так, звісно. Ну, я вже, якщо що, граю в дворах. Тому, типу, я собі буваю, замість, знаєте, я просто на гітарі не вмію грати. І якби навіть вміла, то я б все одно бандуру винесла. Тому, а що це за двір, Марин? Ну, то знаєте, то вже таке. То вже... То не для ефіру вже. Так. До речі, про це, Маріна. Ми знаємо, що ви мріяли писати музику для фільмів. О, Боже. І ми вирішили спробувати втілити вашу мрію. Тож наша гра «Зіграй мені фільм». Ну, подивіться, як ми виглядаємо. Як от виглядає Марина з цим шляхетним просто музичним інструментом? І я. А зараз ми про це і поговоримо. В чому суть? У вас є інструменти, на яких ви спеціалізуєтесь. У Марини бандура, у тебе, Лена... Так, я спеціаліст. Бубен. Ми чомусь подумали, що ну бубен. Ну, хоча б бубен. Ми закінчили кафедру бубна, виходить. По класу бубна. Так. Хай буде так. Дуже давно і не на відмінно. Ну, хоча б як. Якось. У вас є картки, між вами лежать на столі, на них написані назви жанрів кіно. Ви по черзі тягнете ці картки і граєте музику, яка відповідає певному жанру. Жанру. Саме так. Ну, а ваш опонент, ваша опонентка має вгадати, що це за жанр, що це за фільм. Ну, фільм не конкретний, просто жанр кіно. Ага, зрозуміло. Так, ну що? Я граю, Лена відгадує. Да. Саме так. І зараз Лена буде допомагати тобі з картками, так, бо... Марина, ти перша. Ну, добре, добре. Я вже боюсь, якщо чесно, але добре. Окей. Мені, я вже чую, що бандура підказує сама. Саме це. Це містичний детектив. Перше було ближче, бо там ближче до пострілів. А... Бачу чоловіка в шляпі, який просувається поміж домами вночі. І тут небезпека. Небезпека. Це був, мабуть, удар. Так. Саме так, удар там є, ага, і постріл є. Бойовик. Бойовик, супер, правда. О, Боже, дякую. Слухай, я бойовик. Який бойовик такий, знаєш, інтелектуальний, можна сказати. Ну, з елементами детективу, якщо що. Типу, так. Саме так. Лена, будь ласка, твій хіт. Слухайте, може не будемо? Може не будемо. Ну, просто заради твоїх викладачів по класу бубен. Ви відчуваєте, що ви робите зараз? Я просто в такому дивному становищі. Ну, як на контрасті ми будемо... Звуть, ну... Ну, буде, от я, ну, чи є в мене думки, як це показати? Ні. У-у-у! Вестерн? Так. Клас! Браво твоїм викладачам! Зараз і на кафедру бубна потягнуться люди. Там так. Теж будуть солдати. Давай, Марин. Окей. У-у. Давайте, давайте сюди. Oh.
описувати це кіно. Це романтична історія. Ну, дійсно, крутий був початок, саундтрек для італійської трагікомедії. Ви мені знайшли роботу де там? В Міноборони чи де МЗС? Да. В кіно. Ви мене дуже дякую вам, величезно. Будь ласка, звертайтеся. Ну, як це сказати? Ну, як? А ну, дивіться, я навіть грати не буду. Добре. Я навіть грати не буду. Так. Це мої діти. Їх троє. Оце велика донька. Це казка? Ні, це про моє життя. Це оце мої діти. Автобіографія? Олена Кровець зійшла з розуму прямо під час зйомок програми. Це автобіографія. Так, це жанр називається... Документалістика. Байопік. Байопік. Окей. Слухай, в тебе так виходить, що я б тут залишилася ще послухати. А давайте, давайте. Ні, ну це я вмію, якщо чесно. Я пропоную поплескати, бо така серйозна заявка, це я вмію. Окей. Дивіться. Сказати, що це еротика, а це хорор. Ну, до речі, це не хорор. Це еротика? Ні. Це еротично звучить, можливо, але це не хорор. Це дуже близько. Хорор може бути таким теж. Це містика. Супер, це містика, давайте поплескаємо, але це супер. Це, Марина, це дуже класно. Ну, ти ніби, я думала, ти готувалася. Ні, просто я знаю, як це зробити, типу, мені це простіше. Ти це робиш іноді в житті? Я це на концертах роблю, дуже часто. Ну, типу, тут же всякі штучки, шаманські прийоми, типу, тому, так. Ну, це дійсно був шаманський прийом. У мене просто отак от волосся дибом, чесно. Давай. І давай з дибленим волоссям, ми ще одну картку. Що, я ведуча цієї програми. Вже з консерваторії їде диплом. Я ведуся. Чому я як ведуся на оці всі історії просто. Давай. Ну, я не знаю, ну що тут можна зробити? Ну. В неї набір інструментів, щось там. От уяви, що я якась дивна героїня. Це не важко уявити. Це така, знаєш, дивись, це в мене не німф, так. А це я з іншої планети. Так. Фільм про НЛО? А як називається жанр в цілому? Це моя бандура на нашій планеті. Я не знаю, боже мій, чого саме цього дня? Як це називається про НЛО?
Ну, це те, що якби ніколи не станеться. Я думаю, що Марина вже давно відгадала, вона просто ходить, щоб це тривало як найдовше. Ні, мені подобається, мені подобається. Я просто не знаю, як це називається. Це фантастика, Марин. Боже мій. Дякую. Боже, я сама це все. Блін, я в цьому приймаю участь. О, чого не скажеш, це фантастика, чого не скажеш про твою гру на тубурині? Ні, ну це фантастика насправді. Але це фантастика, як це виходить. Майстерність, да. Якби, це фантастика. Дуже... Олі, привіт. Прекрасно. Так. Марино, я не хочу, дивіться, от я так. Не хочу прощатися, тому що я не наслухалася. Мені здається, як і всі ми. Тому дуже багато зараз, слава Богу, є інструментів для того, щоб тебе частіше чути. Я бажаю от зараз нам з тобою, таке буде, знаєш, трошки егоїстичне побажання, я бажаю зараз нам з тобою щось зробити, щоб щось разом. Добре. Мені здається, це була б добре, класна колаборація. Щось, давай, щось фантастичне, але без бубну. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі дуже. Ти просто неймовірна, ти фантастична. Як ви розумієте, ми не могли відпустити Марину без повноцінного виступу. Ну як? Ну, точніше, ми могли, але не хотіли. Тому нашою музичною гостею сьогодні буде саме Круть з композицією «Воля». Ви насолоджуєтесь, а ми з Юрою прощаємося з вами, бажаємо дійсно тихого вечора. І якщо ви дивитесь нас в Ютубі, будь ласка, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний тихий вечір, бо вони... Так нам потрібні сьогодні. Мамо, не плач, ти мене народила для волі і ціною власної крові. Полі соняшники проростуть. Мамо, я в путь, бо немає уже, що втрачати. Ми не вміли ніколи мовчати, бо немає чужих дітей. Мене народила для волі.
соняшники проростуть. Доброго вечора, дорогі українці. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Все буде Україна. Доброго вечора, дорогі українці. Бажаємо вам тихої, тихої, мирної ночі. Все буде Україна. Слава Україні. Підтримуйте один одного. Вірте в себе. Перемога обов'язково буде за нами. Наша боротьба триває. Ми на своїй землі. Відступати нам нікуди. Тож продовжуємо мінусувати ворогів аж до самої перемоги. Ми дякуємо вам за віру, підтримку і допомогу. Адже всі, хто включається в нашу спільну справу і є частинкою великої перемоги. Не розслабляємося, продовжуємо працювати в унісон, кожен на своєму фронті. І знайте, що кожен з нас воїн. Тихої і мирної ночі вам. Вітання від сонечок. Слава нації. Смерть ворогам!